Селера. Класифікація, різноманітність. Селера належить до родини Apiaceae і виду Apium graveolens. Це дворічна рослина, що вирощується для листя, коренів або стебел. Вирощують три різновиди селери культурної. Черешкова, стеблова, селера дульче. Коренева селера Rapaceum. І листова Secalinum. Дикий сорт селери називається смолич. Запилення. Суцвіття селери є складним зонтиком, що складається з дрібних квіток, в основному двостатевих. Між тим тичинки, чоловічі статеві органи, дозрівають раніше приймочки, маточки, жіночого статевого органу. Так що в одній квітці немає самозапилення. Але квітки не розпускаються одночасно. Тому може відбутися самозапліднення в одному зонтику або між двома зонтиками однієї і тієї ж рослини. Також відбувається запліднення між зонтиками різних рослин. Комахи забезпечують повною мірою перехресне запилення. Квітуча селера утворює дуже сильний аромат і дає щедрий нектар, який і приваблює численних комах. Усі види селери схрещуються між собою, а також вони можуть схрещуватися з дикою селерою, що зустрічається в прибережних районах. У рідкісних випадках вони можуть схрещуватися з петрушкою. Щоб уникнути міжсортових схрещувань, два різновиди селери потрібно вирощувати на відстані близько 1 кілометра один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів, якщо між посівом сортів існує природній бар'єр, такий як живопліт. Щоб вирощувати два сорти поруч в одному і тому ж городі, можна використати сортову ізоляцію за допомогою москітних сіток, які відкривають по черзі, або ж за допомогою вуликів з комахами, підфіксованими москітними сітками. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку селери. Усі сорти селери – дворічні рослини. Перший рік вирощування насінневих рослин такий же, як і для селери, призначеної для споживання. Вони утворюють своє насіння на другий рік вегетації. Існують різні способи зберігання зимою селери для виробництва насіння. У м'якому кліматі ви можете залишити їх там,
де вони є в саду. Проте необхідно буде захистити їх за допомогою ковдри або соломи, яку треба прибрати навесні. У холодному кліматі їх необхідно буде зібрати перед дуже лютими морозами. Відріжте листя на відстані декількох сантиметрів від кореневої шийки. Чим менше вологи в корені, тим довше він зберігається. Всі види селери слід вибирати відповідно до характеристик, притаманних для сорту. Для кореневої селери – колір, форма, смак. Для черенкової селери – розмір стебел і їх колір. Для листової селери – велика кількість листя і їх смак. Потім рослини селери кладуть в пісок, захищаючи від морозів так, щоб вони не торкалися одна одної. Можна також його зберігати в пластикових мішках. Продовж зими необхідно ретельно оглядати коренеплоди, щоб вилучити ті, які гниють. Рано весною коренеплоди висаджують, як тільки минуть ризики сильних заморозків. Видається, що посадка рослин селери на насіння близько 1:1 зменшує кількість третинних парасольок, насінні яких низької якості. Для підтримки гарного генетичного різноманіття потрібно приблизно 15 насіннєвих рослин. Слід подбати про те, щоб коріння не пересихали після їх пересадки. Селера формує кілька зонтиків, але не усі цвітуть одночасно. Перший первинний зонтик знаходиться у верхній частині головного стебла. Інші зонтики, які розвиваються від основного стебла, називають вторинними. Зонтики, розташовані на прилеглих стеблах, називають третинними. Рекомендується збирати насіння з первинних зонтиків і тільки за необхідності із вторинних. Насіння селери дозрівають, коли вони буріють. Збір урожаю відбувається, коли велика частина насіння починає буріти на первинних зонтиках. Насіння падає на землю, як тільки дозріває. Тому стежте, особливо в дощову або вітряну погоду, за тим, щоб їх зібрати до повного дозрівання. У будь-якому разі рекомендується продовжити сушку в сухому і провітрюваному місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Вилучення насіння здійснюють розтиранням зонтиків руками, захищеними рукавичками.
Для сортування використовують решето, яке утримує відходи. В кінці очищення насіння треба продути, тобто подути згори, щоб позбавитися від решти відходів. Треба завжди класти в торбинку етикетку з назвою сорту, виду, року урожаю, тому що іноді надпис на торбинці може стертися. Зберігання насіння в морозильній камері впродовж кількох днів знищить личинок паразитів. Насіння селери має здатність до проростання впродовж 8 років, яка іноді може тривати до 10 і більше років. Цю здатність можна продовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння містить близько 2000 зерняток. Проростання насіння селери може бути нерівномірним, тому що вони перебувають у певному стані спокою.